Вітаю в ефірі вечірні новини «Дайджест». Далі коротко про головні події цього тижня. Блок «Світличної» разом підсилює керівництво обласної фракції. У школі в Чугуєві сталася масштабна пожежа. День Краснограду та Зачепилівки відзначили у Харківській області. Блок «Світличної» разом підсилює керівництво обласної фракції. Про це у власному телеграм-каналі повідомила народна депутатка України Юлія Світлична. Так, головою фракції в Харківській обласній раді обрано заслуженого лікаря, професора, керівника Українського медичного центру репродуктології Валерія Пітька. Заступниками голови фракції стали керівник Всеукраїнської аграрної ради в Харківській області Микола Пивовар та підприємець Андрій Ісіченко. Уповноваженим фракції в облраді призначено заслуженого юриста, адвоката Анатолія Русецького. Депутат міської ради Дмитро Булах та депутатка обласної ради Наталія Плотнік призначені помічниками-консультантами народного депутата України. Вони будуть допомагати мені здійснювати депутатський контроль за ситуацією в регіоні, діями місцевих органів влади, а також підключаться до роботи наших фракцій у містах, районах та громадах області. Дмитро у сфері антикорупції, захисту прав людини, економіки та підприємництва. Наталя – в гуманітарній сфері. Підсилюємо команду, активізуємо роботу, допомагаємо людям. Звісно ж, разом. Народна депутатка України Юлія Світлична. 7 місяців Олександр Скакун очолював штаб з ліквідації наслідків і протидії поширення COVID-19 в Харківській області. Протягом цього часу наш регіон постійно посідав перші сходинки за кількістю померлих та захворілих людей на добу. Ускладнюється ситуація із розповсюдженням коронавірусу і зараз. Чому так? Далі у сюжеті. Розпорядженням від 10 лютого 2021 року екс-губернаторка Айна Тимчук призначила керівником робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації свого заступника Олександра Скакуна. У цій ролі Скакун пропрацював майже 7 місяців. І результати його роботи яскраво демонструють рейтинги, у яких Харківська область регулярно посідає перші сходинки за кількістю захворілих та померлих від ковіду. Також у регіоні провалена кампанія з вакцинації. За результатами соціологічного опиту, тільки 2% жителів Харкова готові вакцинуватись. Про це стало відомо із допису у соцмережах депутата міської ради Ігоря Черняка. Найсумніше соцопитування закінчено. З такою масовою свідомістю нас чекає нескінченна низка переповнених лікарень, локдаунів і всього іншого. Що вже казати про райони області, де інформаційна кампанія і взагалі майже не проводиться. Тим часом кількість захворілих на коронавірус людей на Харківщині невпинно зростає. Така ж тенденція була і тоді, коли у всій країні був спад захворюваності. Єдине, як планував протидіяння розповсюдження ковід Олександр Скакун, коли він очолював штаб, це наміри закупити концентратори, але, звісно ж, за завищеною ціною. На субвенцію 48 мільйонів 750 тисяч мали намір закупити 1500 концентраторів. Ціна одного – 32,5 тисячі. При тому, що ринкова їхня ціна значно менша. Ночью срочно покупали концентратор. Ціна китайського двохпотокового 10-літрового – 25 тисяч. Це не опт. Стоїть ли говорити о том, яка ціна буде у ОГА на таких об'ємах? Куплять, як завжди, по двойній ціні. По їх логіці, раз від них спрос великий, то можна і дорожче брати. Подорожче брати і себе не забувати. Наразі Олександр Скакун виконує обов'язки голови Харківської обласної адміністрації і показники темпу вакцинації та захворюваності на коронавірус нині невтішні. Тільки за минулу добу в регіоні захворіли понад 200 людей, померли 2. Минулого тижня були дні, коли показник захворюваності перевищував 50 людей на добу. Чи готова Харківщина до нових коронавірусних викликів – залишається під питанням. А лікарі області вже б'ють на сполох, що у медзакладах не вистачає ліжок. І це після того, як ще на початку літа стало відомо, що в Україні очікується спалах на новий штам коронавірусу «Дельта». Юлія Котелевська, вечірні новини.
За фактом пожежі в школі в Чугуєві поліція відкрила кримінальне провадження. Подія сталася ввечері 19 вересня. На щастя, ніхто не постраждав. Втім, керівництво області не зажадало в цьому пересвідчитись та проігнорувало надзвичайну подію. Чому так, розбирались наші журналісти. Вогонь знищив дерев'яні конструкції даху та перекриття спортзалу, а також частково будівлю школи. Полум'ям було охоплено площу у 500 квадратних метрів. Попередня причина займання – коротке замикання електродротів. Дерев'яні перекриття в школі можливі, але вони повинні бути оброблені вогнезахисними розчинами. Це було вказано у приписі державного пожежного нагляду і виконання цього пункту правил не було виконано керівництвом даного закладу. За фактом пожежі в будівлі школи поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення вимог пожежної безпеки». Санкція передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Суму матеріальних збитків встановлюють. На місці надзвичайної події працювали рятувальники та правоохоронці. Як будуть далі навчатися діти – ще відкрите питання. Втім, не для представників обласної адміністрації. Адже їх взагалі не цікавить ані стан справ у навчальному закладі, ані питання, як відновити заклад, ані те, що дітям немає де навчатися. Олександр Скакун, який виконує обов'язки голови Харківської обладміністрації, проігнорував пожежу в школі. Напевне, вирішення проблеми відновлення процесу навчання та згорілих приміщень залишили на розгляд керівництва школи та місцевих чиновників. То ми зараз бачимо скакуна, який просто не впорається з тими обов'язками, які на ньому лежать. І це не дуже дивно, бо людина, як і багато інших, тимчасова. Жодної інформації про подію немає навіть на сторінці у Фейсбуці Олександра Скакуна. Жодного допису немає і у його заступників. Наче й не горіла школа у Чугуєві. Через незацікавленість у результаті та тимчасовість перебування на посаді нинішнє керівництво області провалює роботу в регіоні. І це стосується багатьох сфер діяльності, кажуть політологи. Загалом кадрову політику на Харківщині можна назвати провальною, вважають експерти. На їх думку, відсутність призначеного губернатора і ситуація, коли більше місяця областю керує тимчасово виконуючи обов'язки голови, критично відображається на життєдіяльності регіону, зокрема, вирішенні найболючіших питань – боротьби з ковідом та виплати заборгованості із зарплатні. Ну, вочевидь, це є проблеми, бо це зовсім інший рівень відповідальності, не кажучи вже про повноваження. І я думаю, що взагалі харків'яни і мешканці регіону, вони трошки втомилися від усієї цієї кадрової чехарди провладної, тому що вони, напевно, вже не встигають навіть за цим ритмом зміни керівників. А коли так швидко змінюються керівники, то не можна казати про якусь ефективність і про якісь середньострокові стратегії, результати, цілі. Таке інше. Тому це, безумовно, погано відбувається на показниках нашого регіону. Ми бачимо, що ми вже скотилися вниз усіх рейтингів. Олександр Скакун вже не перший рік працює в обласній адміністрації. Тож, як не нова людина, він має швидко та професійно реагувати на ті виклики, що постають перед регіоном. Втім, як кажуть експерти, йому не вдається керувати станом справ в області. Саме тому Харківщина з кожним днем втрачає свої позиції у соціально-економічній сфері все більше. Марія Менчова, «Вечірні новини». День Красного та Зачепилівки відзначили у Харківській області. На святкуванні побували наші журналісти. 290 років від дня заснування Красного та 78 років від дня визволення міста від нацистських загарбників. Такі дати відзначали цієї неділі у районному центрі. Виступи танцювальних колективів та традиційний ярмарок – невід'ємні атрибути святкувань, до яких долучились містяни та гості Красного. Мені подобається це місто. Маленьке, затишне. Мені тут добре. Красноград – це мій дім, тут живуть мої найближчі люди. Я дуже люблю це місто, завжди люблю сюди повертатись і почуваю себе тут комфортно, спокійно та відчуваю тепло. На свято на чолі з лідеркою завітали і представники блоку «Світличний разом». Красноград – це дружелюбність, це спілкування з людьми, подивитися, яке свято дуже гарно. Ми сьогодні приїхали на чолі з нашим лідером Юлією Олександрівною Світличною привітати мешканців і всю команду Красноградщини зі святом Дня міста. Родині Шуліко свого часу Юлія Світлична допомогла вирішити комунальні проблеми, тож на святі подружжя радо зустріла народну обраницю. Я першої групи інвалідна, він другої. Ну, погано, розумієте. Ну, багато проблем, ну всіх же не рішиш.
Велике їй спасибі. Це людина з великої букви. Блок «Світличний разом» підтримує Красноградську громаду. Зокрема, за ініціативи депутатів було спрямовано субвенцію на ремонт дороги в центрі міста. День міста та визволення Краснограду збігся зі ще однією датою – Днем Харківської області. З побажаннями щастя і добробуту до місцевих мешканців звернулася народна депутатка Юлія Світлична. Найцінніше, що є на Красноградщині – це люди. Усміхнені, щирі, працьовиті і які запалюють зірки. Красноградщина надала і Україні, і світу багато видатних людей. Я впевнена, що так буде і в подальшому. Тому що тут панує дружба, любов і злагода. Шановна громада, кожен день народження бажають що? Здоров'я, щастя і миру. Також хочу побажати вам благополуччя і удачі. Хай в нас все буде гаразд. А коли ми разом, ми переможемо будь-які негаразди. Тому всього найкращого – миру, любові і щастя. З днем народження! Урочистості продовжилися у Зачепилівці. Місцева громада відзначила річницю визволення від нацистів. Убережіть себе, здоров'я обов'язково, щастя. Будьте такими ж успішними, усміхненими і веселими. Дай Боже, щоб нам життя давало якомога гарних, більше гарних подій, для того, щоб з нас був гарний настрій. А ми зі свого боку завжди будемо підтримувати людей, щоб нам було приємно разом бачитися, приємно разом святкувати. І ще раз хочу привітати вас з днем народження, успіхів, любові, миру і злагоди. Вітаю вас, зачепилівчани! Завершив святкування концерт та феєрверк. Марія Меншова, Дмитро Шаталов, Вечірні новини. Дивіться далі у дайджесті Вечірніх новин. Харків'яни продовжують потерпати від комунальних негараздів. Відбулось чергове засідання сесії обласної ради. У Харкові триває підготовка до прем'єри опери «Вишиваний». За останній рік істотно збільшилось звернення людей до ЗМІ через комунальні негаразди. Все через те, що люди не знають, як їм достукатись до міської влади на чолі з Ігорем Тереховим. Жителі профспілкового бульвару доведені до відчаю, бо в їхньому районі спостерігається скоріше відсутність інфраструктури, ніж її наявність. Постійні перебої з водою, розбиті внутрішньоквартальні дороги і тротуари, розриті і кинуті на призволящі траншеї та аварія на водогоні, яку ніхто не ремонтує. Подробиці дивіться далі. Дороги взагалі ужасні. Дуже багато років одні і ті ж ями. Ніхто нічого не робить. И воду очень часто отключают, ну это на данный момент вот есть, а часто очень горячую, холодную очень часто отключают. Бывает такое, что говорят на месяц, а отключают на три, постоянно прорывы. Да, ну, постоянно эти реки, реки. Нет у нас воды. Давно нету воды? Давно у нас нету воды. У нас часто такі катаклізми. Це вулиця Рабкорівська у Новобаварському районі. Самого ранку тут тече справжня річка, прорвало водогін. Метром ніже от бурліть, бачите, з двох люків шурує і ноль внимання, нікому нема діла. А на сусідньому профспілковому бульварі у дворі будинку номер 64 робочі вже майже три тижні, як розкопали траншею, а коли її зариють, говорити не хочуть. Ну, я вас спрашиваю, як довго будете робити? Я не можу вам відповідати на це. Чому? Комунальники на розритій траншеї з'явилися тільки сьогодні, але пробули недовго. Через півгодини техніка вже покинула розкорочений двір. Перший день сьогодні. Та вже, мабуть, неділі три точно. Розрили, ну, мабуть, неділі дві з половиною, десь. Да, у нас во дворі там розрили, і вже неділі дві, мабуть. Не ремонтують. І діткам гулять негде. А ось так виглядають внутрішньоквартальні дороги. Хоча точніше було б сказати внутрішньоквартальні ями, бо асфальта тут набагато менше, ніж розбитих місць. Крім того, біля смітників вивалене сміття, яке ніхто не прибирає. Але люди вже просто не вірять, що у їхньому районі міська влада наведе лад. Кажуть, що намагаються привернути до себе увагу виконуючого обов'язки міського голови Ігоря Терехова. Чи хоча б просто комунальників. Але все марно. Вже навіть відома телефонна лінія 1562 і та не працює. У нас лучше и не знаем, когда будет, какой пятилетки. Ну, вот воды нету, поотключают, говорят, каждый день воду отключают, да, холодную, да, горячую. Да.
А чего, что вода идет, льется, только с того, что мы звоним. И что? А куда вы звоните? Ну, на это... На 15, как оно? Господи, ну, вообще женщина я 62, была, знакомая, 15. Она звонила, да, этот, да, водопровод, да, или куда-то, да, по поводу воды. Никто, да, не берет трубки. Да, жизнь наша хорошо. Я не могу им дозвониться. А, вы звонили, да? Да. А в какую службу вы звонили? 15-62. А на сусідній вулиці Рабкурівській досталася аварія. Жодна ремонтна бригада так і не приїхала. Ольга Сітковська, Дмитро Шаталов, Вечірні новини. Відбулось чергове засідання сесії обласної ради. Депутати розглянули питання бюджету, кадрові призначення та послухали звітування про боротьбу з захворюваністю на COVID-19 та підготовку до опалювального сезону. Подробиці далі. Одне з головних питань на сьогодні в області – це складна ситуація з захворюваністю на COVID-19. Харківщина є лідером за кількістю хворих за добу та кількістю померлих. В обласній адміністрації звітують, що вони готуються до нової хвилі. Проте депутати від блоку «Світличний разом» наголошують, що час упущений і готуватися потрібно було влітку, а сьогодні вже потрібно приймати хворих у нове реанімаційне відділення, яке наразі не готове. Пролунала пропозиція депутатів заслухати звіт відповідних органів влади щодо відповідальності чиновників за ситуацію з ковідом в області. Минулої хвилі реанімації не вистачило, і люди лежали в палатах, які були не пристосовані для того, щоб їх виліковувати і спасати. І ми хотіли, щоб сьогодні нам не статистику розказували, скільки хворих було, скільки в реанімаціях, а ми хотіли, щоб влада заспокоїла і розказала, що треба людям робити, куди звертатися, які, щоб люди були впевнені, що їх захищають, що вони можуть бути захищені в цьому. Але ми бачимо, що ситуація як була, так і залишається дуже негарною. Лікарі закликають вакцинуватися та не боятися цього. Тим більш на сьогодні є негативні прогнози щодо розповсюдження вірусу, а інфекційна лікарня вже сьогодні заповнена. Втім, вакцинація в області поки провалена, зокрема через погану роз'яснювальну роботу, яку чиновники обласної адміністрації на чолі з Олександром Скакуном мали налагодити. Наступне питання, що на сьогодні є актуальним і викликає занепокоєння – готовність громад до початку опалювального сезону, вартість тепла та, зокрема, компенсація різниці в тарифах. Нагадаємо, що в уряді запевнили, що різниця між ринковими тарифами на тепло та гарячу воду і тими, за якими платили громадяни, компенсує держава компаніям, які постачають послугу. Проте, за словами депутатів, на сьогодні немає бюджетного регулювання цього процесу. Все лише на рівні обіцянок. Сергій Олегович, скажіть, будь ласка, от присутні тут голови громад, з яких джерел ви плануєте у жовтні місяці почати компенсувати вартість тарифів, якщо в державі бюджетний процес щодо компенсування тарифів ще не розпочатий? Проте чіткої відповіді не отримали депутати, тому висновки напрошуються самі по собі, говорить Райнін. Наслідки такої бездіяльності з боку влади можуть призвести до колапсу протягом опалювального сезону. На сьогодні це тільки обіцяння, абсолютно нічим не підкріплені ні ресурсами в бюджеті, ні самою процедурою її виконання. Тобто фактично громади на сьогодні обманують, або, по крайній мірі, говорять про те, до чого ще не приступили. Тому цих грошей немає. Компенсация пока не предвидится. Я глубоко убежден в том, что если государство повысило цену на газ, а это основная составляющая в себестоимости тарифа, то, соответственно, и декларирует то, что она считает, что на местах тариф для людей не должен повышаться, она должна это компенсировать. Коль вы подняли цену, вы ее компенсируете громадам, которые, ну, фактически технически в данном случае могут устанавливать тариф. И когда вы компенсируете, конечно же, проконтролируйте, чтобы тариф не был поднят. А на сегодня это игра в кошки-мышки. Мы установим цену на газ, которая составляет 75% себестоимости тарифа. Думаете, 75% доля газа в себестоимости тарифа. Мы ее поднимаем чуть ли не в два раза, но местные власти не должны повысить тариф. Ну, это нонсенс, это игра. Кошки-мышки очень некрасивые. Наразі влада розповідає, що населення буде отримувати газ за фіксованою ціною менше 8 гривень. Проте одна третина генерації йде на опалювання бюджетної сфери. Це лікарні, це дитячі садики, це школи. От на сьогоднішній день
о разнице в тарифе, который будут получать эти предприятия, которые генерируют тепло, они будут получать не по 8 гривен, они будут получать на сегодняшний день больше уже 20 гривен, «Нафтогаз» выставляет сегодня цены. Если говорить о тех департаментах или управлении, к примеру, образования в ОТГ, они проводят сейчас тендера, у них частные трейдеры, которые заходят на участие трейдера на поставку газа, уже объявляют цену 33 гривны за куб, это 33 тысячи. Таким образом, у нас получится, что дополнительная нагрузка на бюджет уже сейчас, через несколько недель, когда начнется отопительный сезон, до конца года будет измеряться дополнительно несколькими сотнями миллионов гривен. И вот проблема в том, что сейчас в сессионном зале не рассматривался ни один вопрос ни по увеличению дополнительного финансирования как в областном бюджете, так и местных бюджетов. Каким образом местные бюджеты будут это вытягивать? Вот этого ответа на сегодняшний день нет. Ні со сторони обладміністрації, ні со сторони офіційних державних властей. Були прийняті зміни до бюджету щодо фінансування деяких сфер життєдіяльності області. Проте конкретних гарантій фінансування, наприклад, галузі культури, зокрема, багатостраждальних театрів, немає. Сьогодні ми знову приймаємо рішення про збільшення фінансування, але знову ж це до наступної сесії. Ну так не може продовжуватися. Ми знаходимося майже цілий рік в підвішеному стані. Буде заробітна плата, не буде. Зараз ми підемо всі на локдауни. Люди знову залишаться без копійки. Давайте ж нарешті вирішимо, фінансуємо ми галузі чи не фінансуємо, щоб люди знали. Якщо ми не фінансуємо, хай буде політична ваша воля. Чому саме так? Дивує те, що такі важливі питання, як фінансування театральної сфери, що переживає не найкращі часи, викликає байдужість у багатьох народних обранців. Більше того, вони навіть намагаються завадити працювати депутатам, які активно опікуються цими питаннями. Ми отримали невелику суму для фінансування наших театрів і театрально-концертних установ, але коли ми порівняли те, що їм надали, це захищені статті, це заробітна плата, але без отримання премій, надбавок, нам було обіцяно, що залишається 30% надбавка за академічність, але коли ми порівняли суми, які нам надали, то можна сказати, що оце все, що у них забрали, це в розмірі якраз саме той 30% надбавки за академічність. Тобто наші театри і театрально-концертні установи під час переходу до локдауну, якого ми готуємося, і сьогоднішнього дня ми знаємо, що ми вже в жовтій зоні, а це значить, що скорочена кількість відвідувачів театральних закладів на 50%, а це за собою тягне і фінансову складову. Втім, були такі питання, які дійсно прийняли депутати на користь громади, зокрема, програма надання адресної грошової допомоги. Там важливе було питання розширення кругу людей, які мають отримати цю допомогу. Також ми підтримали питання бюджету, завдяки чому будуть дофінансовані державними субвенціями заклади освіти та обласними субвенціями дитячі навчальні школи. Але наша фракція вважає, що на наступний рік програми потребують більш ретельної підготовки, щоб не виникало, як в цьому році, питань з виплатою заробітної плати. Депутати запросили звіт щодо того, скільки людей отримують матеріальну адресну допомогу і скільки звертаються за неї. Більша частина сесії була присвячена кадровим питанням, зокрема, подовження контрактів керівникам комунальних установ чи їх звільнення. Резонанс викликало те, що депутати від фракції «Блок Кернеса Успішний Харків» не стали голосувати за подовження контракту директору Харківського обласного центру онкології Денису Скорому. Хоча всі інші депутати висловили йому свою підтримку. Підтримало Скорого і представники громадськості, які виступили під час сесії за подовження контракту медику. Сам Скорий у своєму невеличкому звіті розказав про досягнення за той проміжок часу, що керував медичним закладом. Те, що ми робимо, це прогрес, а прогрес зупинити неможливо. Можуть бути якісь там тимчасові перешкоди, але ми робимо свою справу, ми її робимо чесно, ми її робимо дуже відверто, і ми впевнені в тому, що як би не проходили наступні голосування, наступні там вибори і так далі, ми будемо продовжувати робити свою справу, будемо
будемо лікувати, будемо впроваджувати нові технології, і я вважаю, що все буде гаразд. За час керування скорим онкоцентром кількість смертей серед онкохворих зменшилася в 5 разів, а заклад придбав сучасне обладнання. У центрі зібралися високофахові спеціалісти-онкологи. Проте, напевно, ті депутати, хто не голосував за подовження скорому контракту, задовольнялися жахливим образом помірок, що існував до цього. Напевно, це і ті ж самі депутати, які провалили голосування за програму раннього онкоскринінгу, ідея якого, до речі, також належала Денису Скорому. Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини. Рік тому, 25 вересня 2020 року, на Харківщині під Чугуєвом під час здійснення навчального польоту впав літак Ан-26. Внаслідок катастрофи з 27 осіб, які перебували на борту, вижив лише один юнак – В'ячеслав Золочевський. 26 майбутніх льотчиків та членів екіпажу загинули. За рік, що минув після катастрофи, завершилось офіційне розслідування. Справу з 6 підозрюваними передали до суду. На місці падіння літака цими днями відбуваються заходи з вшанування пам'яті загиблих. Через пандемію велика кількість культурних проєктів стала на паузу. Але на прем'єру опери «Вишиваний» знавці чекають із особливим нетерпінням. Планується, що це буде одна з наймасштабніших мистецьких подій на всеукраїнському культурному просторі. За лаштунки підготовки прем'єри зазирнула Ольга Сітковська. На цю постановку не тільки Харків, а й вся Україна чекала більше 2 років. І ось нарешті наступної п'ятниці це станеться – прем'єра опери «Вишиваний». Бюджет постановки – більше 17 мільйонів гривень, а до створення опери залучили відомих українських митців. Композиторка Алла Загайкевич створила музику, письменник Сергій Жадан написав лібретто, режисером запросили Ростислава Держибільського, художнього керівника Івано-Франківського національного академічного драматичного театру. Всього у виставі задіяно близько 200 артистів. Новий проєкт продовжує лінію висвітлення діяльності видатних для історії держави постатей, розпочату інноваційною постановкою опери «Мазепа». Будь-які сучасні твори, вони дуже, ну, не то, щоб сказати, складні. Потребують зовсім іншого підходу до музикального матеріалу. Ну, і для нашого колективу це дійсно був виклик. Важливий елемент вистави – хор. Мав опанувати складний музичний малюнок. Адже бути першими виконавцями нового твору – це бути і його співавторами. Ну, я вам скажу так, що музика, да, складна. Після цієї музики нам Верді і Пучині – це букварь. Це перше виконання. А перше виконання – немає ніяких законів, немає ніяких табу. Сказав хтось би, тут такий темп, це неправильно, як у Верді, треба такий темп, а хто знає, який там темп. Ми так вирішили. Лібретто опери розповідає про яскраве та надзвичайне життя ерцгерцога Вільгельма, який походив із найстарішої в Європі монаршої династії Габсбургів. Через його щиру зацікавленість історією, культурою, політичним майбутнім України австрійця вважали одним із головних претендентів на титул короля України. Якщо б таке королівство було б створене по завершенні Першої світової війни. Сам Вільгельм ніколи не заявляв свої права на трон. Втім, був послідовним прихильником створення незалежної української держави, але противником насильницького способу отримання влади. Втілити таку неординарну постать на сцені довелось заслуженому артисту України Володимиру Козлову. Є у виставі такі слова: він промовляє до солдатських сердець, і вони його підтримують. Тобто він казав просто, але кожна людина, кожен солдат, кожен кадет відчував у собі щось настільки близьке, настільки рідне, що йому вірили. Для вистави створили багато візуальних і сценічних новацій, серед яких унікальна для українського театру 5-тонна триярусна алюмінієва конструкція із пандусом вартістю у понад 2 мільйони гривень. Таким був задум режисера-постановника опери Ростислава Держипільського. Зараз тут полягає складність в тому, щоб поєднати все з оркестром, з мікрофонами, помістити це в декорацію. Ця декорація насправді ще тільки каркас, і це не є просто якась рештовка, вона буде наповнена м'ясом. Буде багато складових, ця конструкція перетвориться і на камеру Вишиваного, і на ставку Скоропадського, і на балетну школу. Плюс ми маємо тут задіяти ще відеопроекцію.
У театрі кажуть, вишиваний король України – яскраве віддзеркалення євроінтеграційних прагнень нашої держави. А колектив «Схід-Опера» дякує своєму постійному партнеру – паливній компанії «Санойл» за підтримку. Прем'єра опери відбудеться 1 та 2 жовтня у Харківському національному театрі опери та балету. Ольга Сітковська, Дмитро Позняков. Вечірні новини. На сьогодні все. Це були вечірні новини «Дайджест». Ми продовжуємо слідкувати за подіями, що змінюють нас. А я бажаю вам гарного вечора і тільки добрих новин. Побачимось.